Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні фінішна серія з визначенням цінок на різні значки. Ось, також сьогодні у нас будуть присутні і медалі. Подивіться, чи є вони, інтересно, на оціоні Віоліті. Ну, основною у нас для оцінки це буде аукціон Віоліті. Більшість, хто продає колекційні речі іменно там. І цікаво, тут залишилось дуже-дуже мало. Подивимося, чи є щось колекційне по значкам. Перший у нас значок, який залишився у нас, Союз Аполлон. Союз Аполло. Ціна у нас присутня. 15 копійок. От, зараз подивимося, що ж у нас є на аукціоні Віоліті. Вводимо поисковик. Союз Союз Аполло англійський. І дивимося, що у нас видає по дана поискова система. У нас видає такий значок, у нас є продажі. Точно такий самий, 10 гривень, 12 гривень. Думаю, можна буде стартанути від ціни. Від ціни 10 гривень. Що у нас по проданих? По проданих у нас в даний момент. Проданих у нас в даний момент. Дивимося. Союз Аполло не таке, не таке. Ось є такий за 8 гривень. Да, такий за 8 гривень проданих. В принципі, більш проданих немає. Хоча є дуже багато, 12. Старт. Почнемо старт 12 гривень. Наступний наш значок. Це у нас, в принципі, кусочок від значка. Це у нас інструктор общественник СССР. Кусок, в принципі, у нас від значка. Ну, зараз подивимося на аукціоні, я думаю, він є. От, зараз подивимося, скільки ж, який він сам собі повинен бути і яка ціна. О, структур общественник, мабуть, я його десь шукав. Да, да, ось він цей такий, ось має бути значок. Коштує він, в принципі, 6 гривень цілий. Даний шматочок, це у нас проданих в активних. Активно тільки один такий. Ну, даний шматочок будемо продавати по ціні 5 гривень. Я думаю, може стартне, може буде менше, буде виставляти. Побачу. Так, наступний на значок. Це у нас дитячий значок Карлсон. Значок з ціною 20 копійок. Вводимо поисковик. Що ж наш там вийде? Видесь Карлсон, якщо не помиляюсь. Так, ігрушка резинова, ігрушка значок Карлсон, є значок Карлсон, 8 гривень коштує, думаю, можна стартанути, є і за 5 такі великі, думаю, можна стартанути від ціни 5 гривень, дорожче я, думаю, він коштувати не буде. Що у нас тут далі, ось, здається, знайомий. Так, не такий, не такий. Ну, я думаю, що стартанути він є в продажі за 8 гривень. Стартанемо і цей значок від 5 гривень. Все, є проданий за 15, комусь пощастило. От, стартанемо від 5 гривень, буде проданий, буде дуже добре. От. Наступний наш значок. Це у нас значок СССР. Ну, зрозуміло, інститут СССР. Так, горнолижний спорт. Вводимо поискову систему Віоліті. Спорт. Горнолижний спорт. Горнолижний спорт. Так, що у нас по даним? Ми дивимося продані. Подивимося в активні. Активний є ось такий значок за 14 гривень. Він дає ціна 20 копійок.
Тут ціна у нас не видно, її немає. Ой, не будемо доволяти избранных. Проданих даних значка я теж, мабуть, не побачу. Так що стартанемо цей значок. Від 10 є він проданих за 5 гривень. У мене синенький, так, він такий же самий за 13. Комусь пощастило продати. Проданих він за 5 гривень був у 20-му і 19-му році. Так що я думаю, з 10 гривень стартане даний лот. Так, ось такий ось значок. Зараз покажемо. Так. Новоросійськ. Да, Новоросійськ. Значок у нас ціною 15 копійок. Защелка ціла. Вводимо. Новоросійськ. А, неправильно ввел. Вибачаюсь. Сіск. Новоросійськ. Та проданих немає. Активних немає. Так, повернемося в Google. Значок Новоросійськ. Новоросійськ. А, я букву її прозвівав. Ух, як двоїчник, двоїчник. Прошу вибачення. А, букву. Вводим. Значок Новоросійськ. Новоросійськ. Так, це у нас в активні. Шукаємо ось такий ось значок. Де наш там? Даного значка у нас в активних немає. Дивимося в проданих. Проданих даного значка немає. Виставимо старта 10 гривень. Ось. Так, наступний на значок. Ну, всіми популярний. Всігда готов. Такий значок вже виставлявся. Можу сказати зразу, ціна від 5 гривень. Ось. Тут у нас він з цінником, його вже шукати не будемо. Не, він без цінника. Ну, заколка, звісно, по... Є ціна 10 копійок. Завжди готов. 5 гривень, можна і дешевше виставити. Думаю, на ньому зупинятися не буду. Ось. Так, наступний. Наступний наш значок Чернігов. Вже написано по-українськи. Чернігів. Присутня у нас ціна копійки. Да, ціна копійки, значить СССРівських часів. Чернігів, дивимося. Значок Чернігів. Переводимо на український. Чернігів. Активні. Значок, значок, убираємо. Так, значок убираємо. Вводимо просто Чернігів. Що у нас видить? Видало куча, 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 куча. Куча, куча. Куча всього, ну, значків по даному не знаходжу. Так, що у нас? Нічого немає. Є такий ось полісенсфат. Піснас рись, білоруський анті. А при чому тут Білорусі до Чернігів? Не знаю. Ось. Даного значка я не знаходжу. Так що почнемо його так що ж від 10 гривень. А там буде видно.
Так, ну поисковая система у нас не видає даного значка. Так що може якийсь рідкісний, не буду казати. Ось. Немає даного поискового значка, так що йдемо далі. Так, следующий у нас уже такий також був. Автомобилист, автолюбитель УРСР. Цена присутня. Не спам'ятаю, чи було попереднє. УС. УРСР. Так, все, є такий значок. У мене він білий, тут синій. Може якийсь рідкісний. Активні, подивимося. Зараз у нас по активних тільки такий. Будемо. Так, а що у нас по чому на продані? Такі по 4-5 гривень. Стартанем, бо біленький. Стартанем його від 10 гривень, може якийсь рідкісний колір на аукціоні Violet, його не видно. Так, наступний у нас вічний огонь Rhône. Так, у нас такі ось ціною 12 копійок. Вводим вічний. Так, міняємо язик. Щось знаходить, але картинку нам чомусь не покаже. Видать, якісь проблеми у нас з інтернетом. Є такі, продані за 5 гривень. Так що будемо також, немає більше, будемо виставляти старту 5 гривень. Ось такий ось значок. Так, ну так, ну такий значок вже був. Страхування дітей по 5 гривень вони. Ціна 15 копійок. Ось вже виставляв на продаж. Так, ось такий ось якийсь гарний значок, по-моєму. ФК Зеніт Ленінград. Вводим. Ну, футбольна тематика, звісно, популярна. Багато хто зараз гуляють. Футбол ФК Зеніт. Є такий. Ось за 6 гривень. Це продані. Да, продані є 5, 10. 6, 5, 10. Так, активні лоти зараз дивимось. Що у нас по активним лотам немає. Виставимо від 10. Дуже гарний значок, емаль, в принципі, збереглася. Друга сторона теж цікава, застілка ціла. Стартанем від 10 гривень. Дешевше не бачу. Так, ось така ось пошкоджена, шкода, пошкоджена. Пошкоджений значок. Може, мало якийсь. Це теж у нас значок марка. Так, ось такий значок пошкоджений, навіть не знаю, чи варто її виставляти. Рядку десь виставимо від 1 гривні, так як пошкоджений, ціну на нього шукати. Введемо балерина, не балерина, а гімнастика. Не гімнастика, а гімнастика. Гімнастика, вибачаєш. Там перший розряд гімнастики. Гімнастика, гімнастика. Гімнастика. Ну, такого значка не бачу. Но у мене значок пошкоджений. Старт буде від 1 гривні. Дорожче його просто ніхто не купить. Може комусь потрібен на
вас відновлення або на відновлення, так що я думаю, може продані нас. Проданих у нас не видно. Виставлю від 1 гривні, так як пошкоджений, і більше на ньому зупинятись не будемо. Так, ось такий ось знак на закрутки. Воїн, спортсмен, перший розряд. Закрутки немає. Так що ціна автоматична. Автоматична ціна на нього падає. Ну, зараз подивимося, раді цікавості. Воїн, спортсмен. Первой степени. 5 гривен проданных. Выставим от 5 гривен. Пусть кто-то покупает. У кого есть закрутка, но нету самого знака. Так, не зупиняемся, идем дальше. Вот такий дитячий значок. Машинка с мишкой. Да, у меня тоже в детстве такой был. А, шапочки. Ой. Так, идем. Значок. Ведь в машинке. Так, нету таких ничего по запросу. Кстати, что у нас по цене? А, есть цена у нас там выбита, да, цена выбита. Вот. Google помощь. Может выдать сюда. Я надеюсь, это шмишка. Ну, не знаю, нету такого. Нема такого значка. Може якось по-іншому буде. Ну, виставлю від 5 гривень, дорожче не бачу смисла. Дуже багатьох він був. Так, ще в нас значок. Значок на громадський інспектор УС ОРСР. Тобто також у нас ціна 25 копійок. Защелка ціла. Есть уже, кстати, да, было, наверное, уже такой на значок. Да, есть он выставлен за 20, за 10. Выставим також за десяточку. Сейчас поднимемся, за сколько у нас было уж продано. Були продані за 3, і за 3, і за 10 у 19 році. Будемо сподіватися, що хтось в мене купить за 10. От виставимо його за 10. Так, знак. Ось такий знак. Отличник Совєтської армії. Вже він у нас був. Вже його виставляв. Зараз глянемо. Нагадаємо ціну. Так, як уже відео у нас третє по ходу. Отлінки Совєтської армії 22 гривні проданих. Один вообще продан за 1 гривню. 20. Виставим даний значок від десь за 15. Інтересно, є тут мій чи ні. Виставимо якесь 15, 9, ну виставлю я його від 20 гривень, не дешевше. Хай стоїть, може комусь потрібен буде купити на общу ціну. Так, все мало, менше і менше мету залишається. Так, здається, Брест, значок Брест,
Цена 13 такая уж прям жесткая игла. Bottom Breast. Здається, вже щось таке було, але вже в мене стільки було значків, що я вже не пам'ятаю. Брест. Да, був, походу, був такий значок, може був щось інший. Так, нема такого більше значка. Брест такий. Так, що виставимо даний значок. Від 5. Значок Брест, все, він тут, кстати, він на червоній, тут в мене на чорній, але не, здається, не старалася маль. Так, це у нас на регіоні, походу він повинен знайти, забути червоний, а у нас тут нема. Ні, це, здається, зовсім другий значок, бо тут йде така ось лінія, на цьому лінії немає, хоча він дуже схожий. Ось. Немає. Виставимо його від десяточки. Так, я на віоліті не бачу. Я думаю, що буде дуже цікаво. Так, що у нас ще один? Так, по космонавтиці. Ось такий значок. Вихід чоловіка в відкритий космос. Ось прекрасний значок. З ціною. Обломана ігла. Що не обломано, а щось. Да, обломано. Так що виставимо даже. Ну, подивимося, звісно, ну, виставлю з пошкодженням від 5. Виход чоловіка в відкритий космос. Зараз подивимося по цьому значку. Ось там були. Ох, їх тут багато. 12, 12, 18, 20, 12, 11. Так що можу сміливо ставити, я думаю, за гривень. Ну, мабуть, так і пошкоджена ігла за 5 гривень. Буде нормально його продати. Хай там люди реставрують. Відновлюють саму іглу. Беруть з якогось донора. Ось їх тут багато, ось і за 8 гривень, і за 5 цілий був проданий у 21 році. От тут за 10 був проданий, так що виставимо від 5 гривень, пошкодженою іглою. Так, що у нас далі по... Далі ж салют Союз 10. Така ось. Салют Союз 10. Такий значок з ціною. 15 копійок. Будем. Салют, Союз 11 был, у нас 10. Так, есть такой вот значок. 8 гривен, 5 гривен, 9, 8, 10. 10 у нас был продан в 21-м році. Пощастило комусь. Вот их зараз багато выставлено. Десятки, 22, 10. Виставлю від 10 гривень. Хай стоїть. Чекаю свого покупця. Так, ну що, запанки. Запанки, не запанки. Ось такі ось значки заколки. Ох, який він тут такий пентагон. Цікаво, цікаво. Ведемо, скільки в нас коштує даний. Ціни немає. Цікаво, чи оригінал звідти, чи не оригінал.
Объективы, ну такой запонки, я честно говоря. Пентагон. Да, сначала знак, такие. Ладно, не то. Знак. О, есть и все. Крафт UI выставленный. Вот такой вот. Значок Пентагон, игла. Но у меня такие вот пошкодженные уже эмалью. Ось він тут у нас вот завершен. Не, мабуть, не знаємо дану ціну на даний значок. Так, дивимося значок Пентагон на крафта 5. Дивимося, може є в активних. Також лот закрит. Той чоловік їх уже пытался продати, но в принципі. В принципі. Ось значок. На цьому. Тратаньома десятки. Не знаю. Не знаю. Нічого не можу сказати за даний значок. Його. Ну, у нас цей нічого не видає. Тратаньома десятки. Там буде видно. Так, игла СССР Динамо. Давай на руку. Цена у нас довольно-таки 50 копеек. Динамо СССР. Вводим. Так. Ось таке Динамо. Тут такого немає. Сюда Google. Есть вот такая вот у нас. Это у нас шар. Кстати, у меня шар тоже есть. Долюс есть. Да, есть вот такие вот Динамо. Такие вот шар. Так, это у нас продается на OLX. Так, дивимось. А вот есть, ось, ага. New Action Comprint есть так, що. Есть все. Це у нас Ру регіон. Ру, страна Ру, Ру. Так, ну що. Так, это у нас New Action. Сейчас, может, покажет цену, за сколько там стоит. Он, кстати, 50 гривен. Нифига себе. Вот значок футбол Динамо С, тяжелая эмаль. Кстати, значит, можно сказать, может небольшой такой джипотик. Выставим его тоже от 50 гривен. Попробуем, по крайней мере, выстоять. Никто не будет покупать. Будем снижать цену. Так, и вот этот вот значок Динамо у нас на... стоит на OLX 40 гривен, так что правда 40 гривен за пару походу. Это никогда не больше недоступно. Так, значок Динамо на интернет-аукционе
Чок этот нету. Выставим тоже 40 гривен. Посмотрим, что же у нас будет с ним интересного. Так, ну что, в принципе, практически все. Знак отличия. По-моему, у нас автомеханики. Знак. Сейчас посмотрим знак. Чья? Механики, может, не ошибаюсь. Знак отличия. Молоток. Так, это у нас... Молоток, знак отличия, так. Знак. Да, будет, конечно, затруднительно найти. Вот, оно все целенькое. Как мне его определить, конечно. Кто смотрит, напишите в комментариях. Может, это не знак отличия. Ну, вот такая вот штучка. Потом поищем, я думаю, что пока не буду задерживать видео. Потом на паузе, может, в конце досниму. Так, Венера 4. Венера 4. Нету такого больше у нас, ну, не такого значка. Правда, не. Вот за 25 гривен. Солидно. Значит, выставим от 25 гривен данный значок. Так, и Динамо Киев. Здесь вот такой значок, тут они, в общем, за 16 цен у нас проданы. Давай посмотрим в активные. Так, дивимся в активных. Дуже багато всякой літератури. Література аж 17, багато сторінок. Вводим, значить. Чук. Динамо Киев. Такие 65 гривен. Серьезный значок. Вот такой вот сидят. У нас сидит за 17 гривен, как мы смотрели. Вот он. Такой вот стоит 25 гривен. То есть 1.17 стоит, 1.25 игла. И стоит за 65. Ладно. Подумаем, за сколько выставить. Цены вы сами видели.
такого значка. Вот есть такой, стоит за 6 гривен. За 6 гривен стоит данный значок проданных. Проданных, ого, проданных у нас конкретней. У нас такие за 15 проданы. Так что, такие за 20 с мечом. Ну, думаю, десяточка. В активный 7, так что за 5 гривен можно будет выставить на аукцион. Так, ну что ж, в принципе, по значкам у нас все. Ось такий ось знак, дуже тяжкий метал. Вот закрутка. Що за знак був, я не можу сказати. Шкода, шкода. Ну, звісно, відкручується, але, як говориться, це нічого не спасає. Що там було на ньому набите, я не бачу. Наче було таке спеціально сверлить, не знаю. Може воно таке повинно бути. Якась встановлювалася маль. Що воно таке повинно було бути, не скажу. От, ну є закрутка. Закрутка оригінальна. Нет, на стороні. Московський монетний двор, була якась цікавий ромб. Зараз введемо поисковик по даному. Дуже багато всяких ромбів. Є такий ось ромб. О, це схоже на його ромб університету. Ось є ці. Ну, це не серебро, це ясно. Так що просто ромб з втратами, так що від десятки я його виставлю, може. Може хтось візьме, якщо бачите, була така закрутка. Що з ним трапилось, не знаю. Хто з ним так поїздівався, не знаю. Ну, ось така ось закрутка. Виставимо від десятки, раді цікавості, побачимо. Так, ну що, медал. Є ось така ось медаль. Тяжка. Виставлю від 10 гривень. Так, що на ще є таке? Є така ось медаль. Перше місце, дуже легко. Швидше, вище, сміліє. Зараз веду ради інтересу. Поисковик, що у нас видало? Кстати, медали стоят дорого. Быстрее, выше, сильнее. Выше. Так, ладно, интересненько, что у нас выдаст нас друг Google.
Так, нахуй сюда. Вот, есть что-то просто. Есть что-то схоже. Вот. На мешок. Так что интересно, что у нас на мешке по данной медали. Вот он, пермица, серп и молот. Быстрее, выше, сильнее. 450 курс рубля к гривне. О, 1164 гривны. Сомневаюсь я, что будет, что будет по данной. Что, кто за такую цену придбает данную медаль? Ну, выставлю, буду первый. Выставлю ради интереса с 1 гривни данную медальку. Ценника нету. И посмотрим, к чему нам приведет. Так. Медаль. Да. Так, интересная медаль. Ну, не думаю, что, конечно, с Олимпиады какой-то там случай на Гана было бы написано. Просто такая сувенирная, ну, очень тяжелая медаль. Также выставлю с 1 гривни. Интересно, за сколько продастся, за сколько и будет. Если будет интересно, пишите в комментариях. Сниму окремо видео. Ну що ж, за скільки було продано, якщо було продано. Так, і останнє. Первенство району. Профсоюзово. Первенство району. Нету ничего. Нету ничего такого. С района В Д В С О. Вот есть мешок нет. На мешок нет стоит такая похожая мудалька. Так, 150 рублей курс. 50 гривен. Также поставим на аукцион с 1 гривни. Фотографируем, как положено, на весах. И будем знать. Вот такие вот дела. На цьому наше відео завершуємо. Дуже багато цікавих. Ось зараз знайду в інтернеті, що ж у нас це за діло. Щось ось таке, так, воєнна школа авіаційних техніків. Угу. Знак авиа.
Вот он. Похоже на городной знак военной техники. Техник. Вот знак классности. Вот знак классности ВВС с России. Так, нету. Так, опять мой. Пошел с ума мой. Так, смотрим на Виолити. Так, стоит за проданных за 40 гривень. Активных. Активных нету. Так что старт 40 гривень. Я думаю, самое будет как раз отлично. Уже таких вещей, в принципе, в хорошем состоянии не сильно уже найдешь. Старт от 40 гривень. Все. На цьому наше відео тепер остаточно завершується. Всім дякую за увагу. Поки на значках все. Далі буде відео з монетами, які у мене були з копу. Хочу перебрати разом з вами. І виберемо, що ж буде більш цікавіше і більш хороший стан. Ну, далі побачите. Підписуйтесь. Всім до побачення.